Вітаю вас, це програма «Громадський контроль». І сьогодні в нас у гостях Сергій Шалоєнко, це начальник групи піротехнічних робіт Головного управління ДСНС Закарпаття. Доброго дня. Доброго дня. Поговоримо з вами сьогодні про вибухонебезпечні предмети. Що, власне, входить в категорію таких предметів? В категорію таких предметів входять всі предмети часів Першої, Другої світової війни, а також сучасні. Це мається на увазі гранати, артилерійські снаряди, мінометні міни, авіабомби. Тобто всі предмети, які в собі мають вибухові речовини і містять небезпеку для людей, а також оточуючих. Для людей. А взагалі, наскільки є частим явище на Закарпатті, щось у когось у дворі можуть це знайти або ж просто десь на площі? Досить поширене це, скажімо, явище. Цього року вже, починаючи з 1 січня, на даний момент ми 61 раз виїжджали на дані випадки. Це люди під час проведення земляних робіт. Тобто, хто копав, випадок був, копали фундамент для будинку, знайшли. Трактористи на полі орали, знайшли. Люди, прогулюючись по лісі, якісь туристичні маршрути знаходили. Також був випадок, що проводили змагання у Воловецькому районі. Також учасники змагань знайшли в лісі мінометну міну, що повідомили людей. Я вас поза кадром питала, взагалі, звідки у нас на Закарпатті беруться ось такі вибухонебезпечні предмети? Ці вибухонебезпечні предмети залишилися після часів Першої і Другої світових війн. Раніше то все залишалося. Після війни дуже багато було розкинуто по всій території цих боєприпасів. Частина даних боєприпасів просто не спрацювала. Тобто, коли проводили обстріли, чи з снарядів, чи з літаків, чи з мінометів, вони із-за того, що під час війни їх швидко виготовляли, тому що їх потрібно було багато, були деякі брак, скажімо так, був або брак. Інший варіант – це могла бути людський фактор. Ще інший варіант – це місцевість, болотяна місцевість. Тобто для того, щоб спрацював снаряд чи мінометна міна, вони мають зустрітися з якоюсь перепоною, яка з певною силою, фізику всі вчили, швидкість падіння. Має бути певна сила для спрацювання. Відповідно, якщо ця сила не спрацьовувала на вибухник, цей боєприпас не вибухав, він залишався у землі. Ну і, звичайно, після війни проводили зачистка місцевості від даних боєприпасів. Оскільки людей і фахівців було мало, інколи і матеріалів не вистачало, їх складували, я так вважаю, я не 100%. Не можу доказати, що це так було, але бували в мене випадки, в мене один з таких резонансних, скажімо, випадків, це коли в селищі міського типу Ясіня Рахівського району в ямі діаметром 20 метрів було складено 536 мінометних мін. Ого! Тобто ми 4 дні їх діставали і знищували. І вони були різних типів, там були і запалювальні, і димові, і осколочно-фугасні. Ось ви сказали, що має бути якась перепона, яка може зробити так, що це спрацює. А наскільки є такою небезпечною знахідка? Наскільки ось якщо людина у себе у дворі знайшла, є ймовірність того, що цей предмет спрацює? Ймовірність спрацювання буде тільки в тому випадку, якщо людина буде проводити якісь дії над даним вибухонебезпечним предметом. Тобто, або його брати в руки. Є певні типи вибухників, що якщо їх перевертаєш на 90 градусів, в них всього одна ступінь захисту. Ого. Цей вибухник може тоді спрацювати. Далі, звичайно, якщо людина буде вогнище, яке розкладати поруч, чи взагалі брати, розбирати дані боєприпаси. На жаль, в нас з 2000 року на Закарпатті працюю на даній посаді, на даних посадах, пов'язаних з розмінуванням. За цей період, на жаль, було два летальних випадки у нас на території Закарпатської області.
із-за того, що люди вирішили збагатитися за рахунок металобрухту. Принесли додому, ну, один чоловік приніс додому, розбирав, а другий розбирав поле. Зрозуміло. А як ж тоді діяти, якщо у себе у подвір'ї або десь там на полі ви знайшли такий предмет? Як діяти? В першу чергу, якщо ви знаходитесь в якихось людяних місцях або на території міста, якогось селища, повідомити оточуючих, які є поруч, щоб в момент, коли ви відволічетеся, хтось інший не заліз до даної місцевості. Друге – огородити місце. І, звичайно, позачергово – це викликати безкоштовно з мобільних телефонів за номером 101 або 102, зателефонувати і повідомити, що я такий-то, такий-то, за такою-то адресою знайшов вибухонебезпечний предмет. Так як наші технології йдуть вперед, всіх є мобільні, в більшості є мобільні телефони, і всі вміють користуватися Google картами. Угу. Відповідно, можливо, навіть для пришвидшення роботи, якщо це поле, ліс, зняти GPS-координати, місце знаходження, де ви знаходитесь. Тому що карти можна через інтернет, можливо, онлайн, різні у нас є моменти. Є GPS-трекери і все решта. Угу. І відповідно повідомити ті GPS-координати тим працівникам, куди ви будете телефонувати. Якщо 101, то значить працівникам ДСНС, якщо 102, то працівникам поліції. І як далі? Які далі дії рятувальників ДСНС? Далі приїжджає людина, яка ідентифікує даний боєприпас, тобто визначить, чи це є вибухонебезпечний, тому що деякі боєприпаси за своїм зовнішнім оглядом можуть бути, верніше, деякі предмети можуть бути схожі на боєприпаси. Угу. Тобто ідентифікує, що це є вибухонебезпечний предмет, подає заявку на виклик піротехнічної групи. Далі прибуває піротехнічна група, вилучає даний боєприпас, проводить контрольне обстеження території, тобто з допомогою металодетекторів обстежує, тому що поруч або під ним може бути ще один або декілька вибухонебезпечних предметів. І транспортує даний вибухонебезпечний предмет місця знищення, там, де визначено в кожному районі визначені місця. Це в основному кар'єри або військовий полігон, і там знищується. Угу. А чи можете нам сказати, де найчастіше знаходять такі предмети? Ну, найчастіше, в принципі, кожен рік міняється. Я спостерігаю так, що в залежності від свідомості людей, міняється в нас кількість виявлених вибухонебезпечних предметів по районах. Певний рік, наприклад, передовик, там, якщо так можна сказати, Ужгородський район, на інший рік Рахівський район. Ну, так, ну, в основному в нас найбільше трапляється, це є Ужгородський район, в напрямку міста Чоб, а також вздовж лінії Арпада, це в нас починається Великоберезнянський район, Боловецький, Міжгірський, Рахівський. Але якщо говорити про місцевість, то це здебільшого сільська місцевість, так? Ну, звичайно, більше сільська місцевість, ліс і ліс. Так. Угу. Також буває, що люди, кажу, проводять земляні роботи на городі. Роки три тому був випадок, що ми вже 5-та година йшли додому. Тут виклик в сторожницю, Ужгородський район, якщо знаєте. Приїжджаємо туди, жіночка підгортала картоплю. Ого. Тобто вона вже її посадила, картопля зійшла, вона її просапала. І коли підгортала картоплю, вигорнула гранату. А до того не бачила? А до того вона її просто не бачила. Ого. Ну а чи взагалі проводяться якісь, я не знаю, профілактичні заходи, де людей ознайомлюють із правилами поведінки? Звичайно. В кожному районі, в засобах масової інформації, проводяться бесіди,
Ми під час приїзду на виклики, ми також люди, які є в оточенні, ми проводимо бесіди, роз'яснюємо, роздаємо листівки, практикуємо такі випадки, що приїжджаємо, якщо ми часто приїжджаємо в населений пункт. Ну, це було трошки раніше, зараз пандемія нам трошки плани збила. Но в загальному пару раз практикував таку діяльність, приїжджав в селище якесь, де знайшли боєприпас, підходив до директора школи і просив, можете зібрати дітей на 10 хвилин на подвір'я або в актовому залі. І дітям розказував, як, що треба робити, коли знайдете вибухонебезпечні предмети. А як бачите взагалі поведінку людей, коли приїжджають на такі випадки? Чи дійсно всі знають чітко свої обов'язки в такий момент люди? Тому що, я думаю, зараз всі хочуть сфотографуватися, можливо, з таким предметом. Знають, трішки знають, але, на жаль, мають місце такі випадки, особливо в чоловіків. Я все знаю, що ти мені розказуєш. Я там колись служив сапером, або ще я десь був. Що ти мені розказуєш? Тобто всі люди є фахівцями в чомусь. Значить, відповідно, треба прислуховуватись до думки того фахівця, тої людини, яка є в цьому спеціаліст. Ви спеціаліст-журналіст, треба до вашої думки прислуховуватись в сфері журналістики. Я сапер, значить, моя думка по саперній справі. І ось ми вже поговорили трошки про статистику, а як ви бачите, яка тенденція? Вона йде до збільшення чи до зменшення? Вона йде до збільшення. Тобто люди раніше в певній мірі із-за своєї необізнаності не телефонували. Далі зараз люди знають це, знають, як порядок дій це робити, і люди не бояться телефонувати. Не телефонують, повідомляють, виконують свій громадський обов'язок. Ми з вами вже обговорили цю тему, вже сказали, що треба робити. І давайте наостанок наголосимо, що категорично не можна робити, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет. Категорично заборонено робити при виявленні вибухонебезпечного предмету. Перше, найосновніше – це торкатися його, переміщати в будь-якій площині, розводити поруч багаття, чіпати його палками, кидати в нього щось. Взагалі, і проводити якісь дії над даним вибухонебезпечним предметом. І основне – огородити місцевість любими підручними засобами. Пустою пляшкою, кульком, повісивши його на кущ чи на дерево, яке є поруч, чи просто виламавши паличку і поруч встромити, і на неї намотати, чи пластиковий стаканчик полетить від вітру, ну, пляшку можна надіти. Ну, так. Ну, для того, щоб позначити на місцевості, що воно там є. Дякую вам дуже гарно. Наостанок, можливо, побажаєте щось нашим глядачам. Хочу побажати, щоб ви завжди були здорові, веселі, і вам поменше знаходилось таких знахідок. А якщо ви їх знаходите, то завжди правильно дійте і не наражайте себе на небезпеку. Дякую вам дуже гарно. На цій ноті будемо завершувати нашу розмову. Я нагадаю, сьогодні у нас у гостях був начальник групи піротехнічних робіт головного управління ДСНС Закарпаття Сергій Миколайович Шалаєнко. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей на телеканалі М-Студіо.